Робота комунальних служб у місті не припиняється ні на хвилину. Працівники підприємства «Миколаївкомунтранс» розповіли і показали, як організували роботу в умовах воєнного стану. Більше розкажуть мої колеги у наступному сюжеті. Вони прокидаються, коли лише світає, виходять на роботу, як тільки закінчується комендантська година, і працюють оперативно аж до пізнього вечора. Частіше за все, їхня робота непомітна для більшості людей, однак дуже важлива. Вже 9 місяців поспіль працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» дбають про чистоту у прифронтовому Миколаєві. Кожного дня працює десь порядка 15 машин. Це приблизно 35 працівників нашого підприємства. Це водії, вантажники, прибиральники. Працюємо ми без вихідних, у святкові дні також, тобто безперебойний процес. Щодня комунальники опрацьовують до 1100 контейнерів зі сміттям. «Миколаївкомунтранс» обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. В залежності від об'єма бака, це може бути 0,8, 1,1, 0,75, це порядка десь 1000 кубометрів сміття кожного дня. Машина під'їжджає, прибирає бак зі сміттям. Якщо накопичилась свалка, то приїжджає інша група прибиральників, які прибирають цю стихійну свалку. Далі сміттєвози прямують на Миколаївський полігон твердих побутових відходів, що розташовується за містом. Там і відбувається захоронення сміття. На підприємстві зазначають, за щоденними обсягами відходів видно, кількість населення міста скоротилася майже вдвічі. Людям, які залишаються у Миколаєві, не слід забувати про правила сортування сміття. Дуже часто ми стикаємося з тим, що наші містяни трошки неправильно розуміють поняття ТПО. Це не може бути будівельне сміття, тобто це каміння, шифер, якісь важкі предмети, меблі, що дуже часто зустрічається у наших контейнерах. Це провокує поломку наших авто і зриває наш процес вивезення сміття. Пластик треба утилізовувати у спеціальні сміттєві залізні сітки, тверді побутові відходи у кубоподібні контейнери, а габаритне сміття до бункерів-накопичувачів, так званих човників. Таке відповідальне ставлення значно полегшить роботу комунальників. Хочу зазначити, що наші працівники працюють під час повітряних тривог, тобто не зважаючи ні на що. На сьогоднішній день, коли підприємство працює в умовах воєнного часу, найкраще, що можуть зробити наші містяни, як підтримати безперебійний процес вивізу сміття, це, звичайно, своєчасно оплачувати за надані послуги. Це допоможе підприємству підтримувати в належному стані техніку, своєчасно виплачувати заробітну плату працівникам, а також підтримувати чистоту у Миколаєві. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март», для «Є новин».